Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі проект «Виборчий округ. Співбесіда», програма, у якій ми ставимо запитання кандидатам у народні депутати України від одномандатних округів Запорізького краю про їхню діяльність, передвиборчу програму, політичні цілі та амбіції. Словом, проводимо таку собі співбесіду. А от народ України 21 липня за результатами цього співбесіди, цих ефірів, зможе тоді зробити правильний вибір, прийнявши на роботу до Верховної Ради України 9-го скликання гідних претендентів. Сьогодні в студії будуть претенденти на посаду у Верховній Раді від 74-го виборчого округу. Стежити за розвитком розмови ви можете на телеканалі «Запоріжжя», на хвилях Українського радіо «Запоріжжя», частота 103,7 FM, або у Facebook на офіційній сторінці Суспільного мовника, чи на офіційному сайті нашої організації. Отже, сьогодні 74-й виборчий округ. Загалом зареєстровано у цьому окрузі аж 17 кандидатів. Втім, до Верховної Ради прийде лише один. Хто це буде, покажуть вибори 21 липня. А поки трохи більше про 74-й округ. Одномандатний виборчий округ номер 74 складається з частини Олександрівського та Комунарського районів міста Запоріжжя. Тут проживає 136 776 виборців. Округ є освітнім серцем Запоріжжя. Тут розташовані Запорізький національний університет, Запорізька політехніка, класичний приватний університет, два коледжі, три професійних ліцеї, школа мистецтв та музична школа, а також театр імені Володимира Магара та Запорізький обласний театр «Ляльок». Отже, на позачергових виборах до Верховної Ради України за 74-м округом зареєстровано 17 кандидатів. Двоє з них у нашій студії. Я вітаю Олексія Матюшкіна. Доброго вам вечора. Про вас детальніше розкажемо у наступному відео. Олексій Матюшкін народився 30 листопада 1973 року в місті Мончегорськ Мурманської області Російської Федерації. Освіта середня, спеціальна, директор ВКФА «Еліт Дизайн». Проживає в Запоріжжі безпартійний самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація у єдиному державному реєстрі декларацій відсутня. Ну і опонентом Олексію Матюшкіну сьогодні буде Юлія Паскевська. Мої вам вітання. Про кандидатку більше в наступному відео. Юлія Паскевська народилась 31 липня 1979 року в Запоріжжі. Має вищу освіту. Начальник відділу моніторингу дотримання прав людини у сфері психічного здоров'я, Центру психічного здоров'я і моніторингу наркотиків і алкоголю Міністерства охорони здоров'я України. Безпартійна. Проживає в місті Київ. Самовисуванка. Юлія Паскевська за 2018 рік задекларувала заробітну плату за основним місцем роботи та за сумісництвом на суму 194 549 гривень, 5976 гривень гонорарів та інших виплат від Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, 210 гривень приз від профспілки, 8000 доларів та 10 тисяч євро готівкових коштів, гараж площею 24 квадратних метри у Запоріжжі. Автомобілі Mitsubishi Lancer 2008 року випуску та Opel Corsa 2013 року випуску. Отже, ще раз вітаю кандидатів у цій студії і розкажу вам про правила нашої передачі. Ви не можете тут агітувати ані за себе, ані проти когось. Ви можете говорити про свої думки, свої переконання, свої цілі, розказувати про свою передвиборчу програму. Ми не маємо права оцінювати, робити висновки. Це право наших телеглядачів та радіослухачів. Ну, а ще у телеглядачів, радіослухачів
глядачів та тих, хто стежить за нами у соціальних мережах, є право голосувати. Звісно, ми розуміємо, що це буде більш інтерактивне голосування, така собі розвага, але якби вам запропонували проголосувати або за Олексія Матюшкіна, або за Юлію Паскевську, кому б більше ви надали перевагу? Як проголосувати? Або за номером телефону, який ви побачите зараз на екрані, або у соціальних мережах, власне, на Facebook під трансляцією нашої програми в коментарях потрібно залишити цифру 1 або 2, або написати прізвище кандидата. Переходимо безпосередньо до програми, вона буде складатися з кількох блоків, і в першому блоці у вас є 3 хвилини для самопрезентації. Це 3 хвилини, які ви можете використати для того, аби розказати про себе, свою діяльність, свою програму, або про те, як ви бачите Україну, можливо, про свої мотивації йти до Верховної Ради України. Олексій Матюшкін, починаємо з вас, бо літера М перша за алфавітом. Дякую. Значить, я Матюшкин Алексей Юрьевич, руковожу на сегодняшний день частным предприятием строительной компании «Элит Дизайн». Мы в городе производим ремонтные строительные работы, отремонтировали довольно-таки большое количество объектов социальной сферы. Работаем как с частными заказчиками, так и с городским бюджетом. Сталкиваемся с определенными трудностями в выполнении работ. Я бы даже сказал, это не трудности, а очень сложные задачи, которые нам приходится преодолевать в процессе выполнения работ. Но цель моя стать народным депутатом заключается в том, что я, когда в 93-м году пришел с армии, вернулся на автозавод «Коммунар», на котором я работал до армии, при котором закончил в свое время училище с отличием коммунаровское, практически на моих глазах происходила реструктуризация, реорганизация государства. Это 93-й год. Каждый раз на выборах нам предлагали проголосовать за одного или другого претендента, кандидата. Мы голосовали, я в частности, да, надеялся на то, что этот человек, когда придет в Верховную Раду, сделает что-то для меня, для моей страны, для моего государства хорошее, полезное, улучшит, облегчит мое существование. Но спустя столькие годы независимости нашей Украины я этого не увидел. Это толкнуло меня на то, что я понял, что без меня там не разберутся. Я понимаю так, что руководя своим предприятием, да, ну я не могу сказать, что оно очень успешно, но оно, скажем так, не бедствует. Я понимаю, что есть определенные сложности, и мы их решаем в рамках своего предприятия. Не понимаю, почему до сих пор, за 28 лет, я не вижу и не слышу с экранов телевизоров от наших властных людей ничего конкретного, одни обещания. И не чувствую на себе никакого улучшения. То есть с 1993 года практически все как было, так и осталось. Да, появляются новые люди, да, решают свои проблемы, но я как верил им, ну больше у меня сил нет. Тому я вирішив піти туди розібратися. Дякую вам за виступ. У мене є кілька уточнень. Ви кажете про одне підприємство, але ми знаємо, що ви є керівником не одного підприємства. Це те, що ми знаємо, це 3 підприємства, одне з яких знаходиться у Лінянську, 2 в Запоріжжі, і це все будівельні підприємства. Так, будівельне підприємство. Тобто воно не одне все ж таки. Основне одне. Угу. Друге запитання – це запитання щодо бізнесу та держави. І влади, власне. Чи думали ви про те, що вам доведеться розстатися із бізнесом, адже держава і бізнес – це речі несумісні в ідеальній системі? Я розумію, що мені на определенний срок прийдеться розстатися з бізнесом, але я сподіваюся повернутися. Я не бачу себе на довгий час в Верховній Раді.
надолго, я не понимаю. То есть моя задача постараться как можно быстрее облегчить жизнь и работу бизнеса, потому что человек хочет жить и работать, и получать все блага сегодня и сейчас. То есть я правильно зрозуміла, що ви йдете туди для того, аби владнати проблеми бізнесу? Бо саме з цього ви і почали свою самопрезентацію. Да, я являюсь членом бізнес-союзу Запорозького. Значить, у нас регулярно проходять встречі, ми збираємося, обсуждаємо проблеми і бачимо той тупик, який просто не рішається. І коли ви говорите про зміни, які в Україні не відбулися з 93-го року, ви говорите саме про зміни, що стосуються бізнес-сфери. Іменно ведення бізнесу. А як щодо інших сфер? Гуманітарної, сфери культури? З гуманітарної сфери культури. Там також багато проблем. Звісно, багато проблем і в образованні, і в культурі. Що стосується образування, у мене дочка в минулому році закінчила гімназію, поступила в наш Запорожский медуниверситет, она учится, но, значит, ее одноклассники, там поток, два класса, порядка 50 человек, 15 человек уехало учиться за границу. За це границу. Погано? Это не погано, это много. Це не нормально? Это не нормально. Я считаю, что если ты здесь родился, ты хочешь видеть свою родину процветающей, ты должен здесь получить образование, которое здесь тебе государство даст правильное образование, и должен потом продолжать оставаться работать здесь, в своей стране. Вы знаете философию Евросоюза? Ви знаєте, що Євросоюз був створений для того, аби люди безперешкодно могли отримувати освіту в будь-якій країні світу, працювати в будь-якій країні світу, і для того, аби не було такої риторики, що оце от моє, і там от мене не чекають. А тепер ми повертаємося до бізнесу. Опять, у нас всі строїтелі, всі спеціалісти уїхали за границу. У нас от тільки ми зібрали колектив для своїх робіт. Я говорю те, що у мене болить. Тільки ми зібрали колектив, поступив дзвінок з Польщі, половина бригады уехала, мы опять собираем коллектив. Это то, что нам дает Евросоюз. Я не против этого. Тоді наш курс не на Евросоюз. Наш курс на Евросоюз. А як же ж тоді бути? Ви самі собі суперечите, тому що або ми йдемо туди, і люди безперешкодно там і працюють, це ж нормально. Ви розумієте, я не хочу ні передергувати, ні перекручувати. Я вважаю, що чоловік має працювати на родине, ему должно комфортно работать на родине. Его должна устраивать на родине заработная плата, его на родине должна устраивать обстановка в стране, на родине должны соблюдаться законы, и он должен на родине себя комфортно чувствовать, а не ехать искать лучшей жизни за границей. Это моя позиция. Добре, дякую, почули вашу позицію. Тепер настав час і таймер 3 хвилини для Юлії Паскевської. Готові? Можете починати? Так, 3 хвилини. Доброго вечора. Паскевська Юлія Анатоліївна, хочу вам сказати, що чому я йду до Верховної Ради. Це не випадковість і не просто так в мене виникло таке бажання. Тому що, скажу так, мега дістало. Мега дістало непрофесіоналізм, мега дістали популізм, якісь спрощення, які постійно ми бачимо і в Верховній Раді, і поміж просто звичайного міського самоврядування. Мені набридло, коли всі розказують, як треба жити, при цьому взагалі немає освіти. Ви знаєте, я буду першою, яка буде ініціювати, що мають бути вимоги, жорсткі вимоги до кандидатів у народні депутати. Тому що я не звикла з тим, що ми готуємо своїх дітей. Я працюю в Запорізькому національному університеті вже більше 15 років. І через мене пройшло багато дітей. Я бачила, як вони випускалися зі середньої школи, як вони завершували університети. Ми можемо, наприклад, давайте поміркуємо, коли дитина завершує середню школу, вона має право вступити до вищого навчального закладу? Має, да? А якщо вона не завершила школу, вона може піти до вищого навчального закладу? Не може. То чому ми можемо допускати такі ситуації, коли кандидати з різними середніми освітами йдуть до Верховної Ради? Ми можемо, наприклад, взяти людину, яка не освічена, я перепрошую, але зараз вища освіта, це майже бути у будь-якої людини має бути, і попробуй без вищої освіти потрапити до якогось місця, де працювати.
працювати можна. Я стикалася з цим дуже багато. І той бізнес, який розказує, що він бере всіх підряд, а він перший ставить вимогу, а де твоя вища освіта? То чому в такий випадок ми з вами не говоримо, що мають бути жорсткі вимоги і до тих людей, які мають творити законодавчі ініціативи і правила, за якими ми маємо жити? Тому що потрібно навчатися спочатку. І якщо ми ставимо такі вимоги до своїх дітей, до своїх однодумців, то вони мають бути однакові і на високому рівні. Тоді ми маємо і високі європейські стандарти, і ми будемо це просувати. Хочу сказати, що бажаю, щоб все-таки оця, знаєте, така спрощеність, тому що хочеться подобатись або не подобатись, да, всім виборцям, але все-таки ми маємо робити значні кроки. І на сьогодні, коли, ви знаєте, слухаєш, я пройшла вже 4 дні серед людей, і я почула, ви знаєте, я почула одні ті самі проблеми, і я знаю, що їх ніхто не слухає. І оті популістські, брехливі, як то кажуть, анонси по типу «ми поставимо лавочку», то я перепрошую, це не лавочку поставити. Ми маємо створити правила, які всі мають виконувати, і це контролювати. Оце те, про що ми зараз маємо говорити. І я маю намір залишити взагалі, в принципі, у минулому продажну політику і отих нафталінових, ізвініть, політиків, які вже сьогодні просто одні ті самі. Пані Юлія, ви сказали, що ви проти популізму. Так. Тим не менше, назвіть найбільш популістський пункт своєї передвиборчої програми. Одразу скажу, що цю програму я писала самостійно. Аніж її написати, я почитала багато різних програм до того. Знаєте, почитала і подивилася, що вони майже всі однакові. Зрозуміло, що є певна вимога до написання цієї програми, обмеження 3900 знаків, які має бути. Да, це вимога ЦВК, яка має дотримуватися. Серед популістських я жодного не назву, тому що кожен пункт, який в мене прописаний у моїй програмі, це пункти, якими я займаюся реально в житті. І я ці пункти не робила просто, аби написати. Я в кожній сфері щось вже зробила на сьогодні. Зробила як громадський діяч, зробила як науковець, як освітянин, як правозахисник, тому що я в тому числі відстоюю права людей і співпрацюю з багатьма міжнародними середовищами, які хочуть це робити і захищати, допомагати нам в країні. Але для цього потрібно створити механізм, аби це діяло і це було дійсно той обмін досвідом, практичний досвід. І я підтримую таку думку, коли люди мають обмінюватися досвідом, їздити до інших країн, привозити сюди інші технології. Бо як навіть от сьогодні я послухала, в Канаді сказали, що в Україні є все – люди і ресурси. Немає тільки технологій і інвестицій. Ви розумієте, що голосують за тих кандидатів, які близькі по духу? Ну, в нас такий емоційний виборець, на жаль. Він не читає програми частіше за все, а просто голосую за того, хто подобається. Як ви думаєте, чи багато людей в Україні в 74-му одномандатному виборчому окрузі проголосують за вас? Як кандидат психологічних наук скажу, що я з вами згодна, тому що дійсно обирають емоційно, вибір емоційний, на жаль. Але це є психологія людей, і навіть коли ми вибираємо будь-яку річ, ми також робимо це емоційно, тому що така красива упаковка або ще щось мені там сподобалось, або воно мені десь отут відзеркалі у серці. Але все-таки я хочу, щоб окрім емоційності, якщо ми хочемо жити в квітучій країні, емоційності ми все-таки додавали логіку. І тоді в такий спосіб ми зможемо потрапити до країни і побудувати саме те, що ми хочемо, а не як ми тільки мріємо. Мріяти дуже важливо, дуже. Але якщо ми постійно будемо продавати мрію як кандидати у народні депутати, то завтра ми будемо жити ще гірше. Ви сподіваєтеся на те, що раціо переможе в останній момент і люди куплять не мрію, а реальні програми? Я не думаю, що куплять реальні програми. Вони, по-перше, будуть, коли спілкуватися, бачити особистість. Чому я роблю особисті зустрічі? Так? Деякі пишуть у Фейсбуці, опять піар. Та ні, подивіться протягом 5 років мою сторінку на Фейсбуці. Ви побачите, що там кожного дня я відвідую людей, чи інвалідів, чи якихось соціально незахищених людей, чи відвідую освітян і так далі. То ви знаєте, це не є просто піар, це є демонстрація.
демонстрацію того, що ми можемо це робити. І на власний приклад, я це демонструю, кожен з нас це може зробити. Але так ви і не відповіли на запитання, хто ж за вас тоді проголосує? За мене проголосують люди, які вважають, що вони хочуть жити у квітучій країні, і що їх округ, і що місто Запоріжжя на сьогодні має стати осередком, а не по остаточному принципу, коли нам, знаєте, постійно десь там щось кинуть, якісь кошти, і все. Пані Юлію, один в полі воїн? Один в полі не воїн. То з ким ви будете об'єднуватися? Ви самовисуванка, так. Партії немає, з так. ким? На сьогодні я хочу продемонструвати той приклад, коли кожна людина, а звичайні люди просто пишуть і кажуть, ми хочемо вас підтримати, можна ми з вами будемо це робити. І оце для мене величезний, знаєте, такий досягнення, що люди пробуджуються і починають робити щось самостійно. З ким буду об'єднуватися? Буду об'єднуватися з тими, і хто хоче об'єднуватися і домовлятися. Якщо хтось не хоче домовлятися, з ним не варто взагалі спілкуватися. Ну, наприклад, що це можуть бути за сили? Це можуть бути ті Я не буду зараз озвучувати конкретні сили, я буду зараз говорити ті, скажімо, цінності, які є для мене важливими і які я б хотіла бачити. Угу. Це ті ж самі європейські цінності, да? Коли європейські стандарти життя мають бути тут, а не ми маємо дивитися на когось іншого. Це можуть бути ті, хто хоче розв'язувати питання і допомоги людям, соціально незахищеним верстам населення. Вони всі кажуть про це. Да. Я перефразую тоді, перепрошую. Якщо є політична сила, яка, в принципі, вам не подобається, вона має зазвичай інші цінності або інший напрямок, але у певних моментах ви знаходите точки дотику. Ви будете співпрацювати з цією силою? Ну, наприклад, якщо це питання розв'язання війни, то, мабуть, це потрібно робити і об'єднувати всі зусилля будь-хто, аби ми вирішили це питання. Питання української мови, наприклад. Питання української мови до мене тут, для мене, це є важливе питання. Це, знаєте, як у людини є прізвище, да? Ми можемо відмовитись від прізвища. Це так само, як відмовитись від свого роду, від свого покоління. Але це можна зробити? Можна зробити, але тоді в нас немає своєї ідентичності, тоді про що ми говоримо. Для мене мова – це є важливо. І знаєте, мовою опікуються ті чиновники, ті люди, які не хочуть вивчати. На сьогодні це не проблема вивчити мову. Наші молоді люди вчать по 3 мови, по 10 мов. Я почула відповідь. Так. Дякую. Отже, перший блок програми завершили і можемо переходити до другої частини, яка називається «Бліц для кандидата». Отже, в цій частині ми ставимо запитання, на які хочемо почути коротку відповідь. Для кожного кандидата пролунають 3 запитання. Олексій Матюшкін, починаємо, власне, з вас. І запитання звучить так. Чи підтримуєте ви рішення про дострокові парламентські перегони? Так, я підтримую. Якою оплачуваною роботою, окрім депутатської, має право займатися депутат? Ну, депутат может преподавать, угу. Если он может поделиться знаниями, почему нет? В законі прописано, що це наукова, викладацька та творча діяльність. А підприємницькою? Я думаю, нет. Підприємницькою не може. Чи треба заборонити телевізійну політичну рекламу? Та я думаю, не стоит запрещати. Люди все равно розбираються, хто їм що говорить. Добре, дякую. Юлія Паскевська, ваша черга. В чому полягає робота депутата на окрузі? Ну, по-перше, це особисті зустрічі, особисті обговорення тих проблем, з якими звертаються. Це розгляд депутатських звернень, в тому числі через людей, які подають ці звернення до саме депутата, який йде від цього округу. Це обов'язково презентація інтересів і представлення інтересів округу в народній нашій Верховній Раді, так, вона народна все-таки, і в тому числі це, знову ж таки, зробити так, щоб округ отримав ті можливості, які він може отримати, і в тому числі закріпити це на законодавчому рівні. Тому що на сьогодні, ми знаємо, так. що на сьогодні да. Опіка про становище округу, да. благоустрій округу, це обов'язково? Взагалі, як то кажуть, знаєте, благо і добробут округу – це є одна з головних задач, яку має виконувати. Це не обов'язок народного депутата, це його право. Да. Вірніше, не так запитаю, яку з розпочатих реформ ви вважаєте своєю?
Своєю, я вважаю, розпочату реформу, це те, що стосується вищої освіти, тому що безпосередньо входила до робочої групи про вищу освіту, і в тому числі як експерт там виступала. Також я на сьогодні є членом авторського колективу зареєстрованого законопроекту про пенітенціарну систему 7337 на сьогодні. Ми працювали над цим законопроектом вже майже 5 років, як експерти нас запрошували, як науковців, і вислухували нашу думку. Тобто освіта, реформа освіти. Реформа освіти і реформа пенітенціарної системи. Дякую. Повернення тимчасово окупованих територій і наближення миру. У який спосіб? На сьогодні ми маємо підготувати максимально наші збройні сили. Вони не готові максимально до тих ризиків, з якими ми стикаємося. Яким чином ми можемо повернути, це треба тільки нелегке питання. І це треба обов'язково, знаєте, об'єднувати всі зусилля. Ну, є два варіанти, зазвичай при цьому кажуть, або війна, або здаємося. Здаватися ми не можемо. Ми не можемо. Ми маємо боронити свою державу і ми маємо свої кордони захищати і виявляти свій суверенітет ми і незалежність. На сьогодні, яким чином, ми не є агресорами. Ми не є тими, хто ініціював цей конфлікт. Юлія, ми домовляємося чи ми перемагаємо? Ми будемо домовлятися з тими, хто хоче це робити. І в той спосіб, який є корисним і важливим для нашої країни. Добре, дякую. За другим блоком нашої програми також ми можемо завершувати, тому що кандидати відповіли на запитання Бліцу. І переходити до чергової частини. Називається вона «Виклики округу». І в цій частині я буду ставити по два запитання кожному кандидатові. На відповідь буде дано 2 хвилини. 74-й виборчий округ має багато проблем. І зараз насправді важко одночасно сказати, яка проблема є найбільшою. Тому, виходячи з ваших програм, буду ставити вам запитання із тих слів, які ви сказали під час своєї промови. Отже, пане Олексію, ви будете першим. Проблема. Термін експлуатації модульного містечка для переселенців завершився. Модульне містечко розташовано в Південному мікрорайоні. Яке вирішення цього питання? Ну, я думаю, треба ремонтувати. Ми ж не вигонимо нікуди людей, які там живуть. Треба продлівати строк. Яким чином? Що робити? Модульне містечко було тимчасовим взагалі-то. Тимчасовим. Продлівати строк на законодавчому рівні, продлівати строк, проводити ремонтні роботи. І далі пусть люди живуть, поки на державному рівні не вирішиться їх дальнейша судьба. Либо им предоставляется жилье, либо новое место жительства. Просто так же ж мы не выгоним людей. Они же поверили. Вы были переехали. В том местечку? Да, я был один раз. Как выглядят будиночки? Не очень хорошо. А как выглядят будиночки? Ну, это с профлиста. Металлические конструкции, це в которых жарко. Вагончики, да? Вагончики, да. А вы вважаете, что... Ну, треба продовжити життя людей. Я считаю так. Если у нас есть возможность переселить этих людей куда-то, предоставить им достойное жилье, надо это сделать. Если нет возможности, мы не можем выгнать этих людей на улицу. Нужно удовлетворить их сегодняшние запросы и продолжить их проживание на этом месте. Добре, дякую. Пані Юлія, для вас буде таке саме запитання. Термін експлуатації модульного містечка завершився. Що робити? Термін експлуатації – це вже говорить про небезпеку для людей, про небезпеку для їх здоров'я, небезпеку для їх особистості. І не дай Боже, там щось трапиться з людьми – це життя. І мені здається, що ми маємо негайно вирішити це питання і вирішити його в який спосіб. На сьогодні багато вільних є будинків, вільних територій, але можновласники не дають дозвіл на те, щоб їх надати, наприклад, на таку соціальну вимогу. То от як народні депутати ми можемо ініціювати такі
дії, аби оці будинки не просто пустували, не просто вони там були чиїсь, да, а вони передалися до державної власності, наприклад, якщо вони не є у державній власності, а якщо вони ще й у державній власності, то, вибачте, мають бути пріоритети. Ми знаходимося зараз в ситуації, коли ці пріоритети є основними. І таким людям там створити ці умови. Ви знаєте, на сьогодні я спілкуюся багато з європейськими представниками і багато проєктів, які заходять сюди в Україну, але вони до Запоріжжя не доходять. І я хочу, щоб ці проєкти дійшли до Запоріжжя. І отакі мобільні містечки – це сміхота, да, це, знаєте, як ото плюнути людям в очі. Подивіться, ми вас поселили, вам же гарно, вам живеться гарно. Та сядьте рядом, поживіть, як ви правильно сказали, що то за умови. Я вважаю, що має бути от таким чином перерозподіл оцих будинків, да, і проживання, і навіть у ті готелі, які знімаються для тих самих кандидатів у народні депутати і так далі. Можна ж це все також на законодавчому рівні переорієнтувати і зробити інвентаризацію взагалі житла, яке є. У мене тут два запитання. Перше, чому це потрібно робити на законодавчому рівні, по-вашому? Тобто, як має виглядати закон, підзаконний акт? Це можуть бути, дивіться, якщо депутат, да, він має взагалі власне депутатське звернення, яке представляється у сесії Верховної Ради, ми можемо через депутатське звернення звернутися і до президента, і до Кабінету міністрів. Тобто і на такому рівні ми можемо ініціювати, наприклад, подайте нам, будь ласка, звіт щодо того, да, потім розглянути і прийняти рішення, в який спосіб можна продумати механізм передачі, а потім на місцевому самоврядуванні запропонувати такий дієвий механізм. Якщо місцеве самоврядування відмовляється? Якщо місцеве самоврядування відмовляється, от якраз і треба продумати і прописати оті зміни, які існують. Я на сьогодні вважаю, що потрібно все одно доопрацювати ті законопроекти і закони, які стосуються наших переселенців, і переселенці самі про це говорять, так? І прописати оцю норму там. І тоді це буде вже зобов'язанням, ані бажанням, хочу, не хочу. І друге запитання, ви сказали, що є будинки, які порожні. Де ви бачили такі будинки? Що це за будинки? Що ви мали на увазі? Ну, зараз я вам не назву конкретні адреси, так, але я знаю, що якщо подивитися по базі і переліку, то в нас є багато будинків, які не задіяні. А от вони начебто там в якійсь власності знаходяться, але треба з'ясувати. Це приватні якісь будинки, це приватний сектор, що це? Це не обов'язково приватний сектор, це може бути і державні, так, будинки. Тобто треба просто подивитися і проаналізувати, які саме будинки ми можемо виділити, які, наприклад, там гуртожитки, можливо, ми можемо виділити під конкретну потребу. Добре, дякую, зрозуміла. І по другому запитанню вам ставлю. Золота земля в центрі міста – це проблема, тому що дійсно вартість ділянки там зашкалює, забудова тому ведеться щільно, хаотичним при цьому чином. Від цього псується зовнішній вигляд міста, а ми все ж таки в центрі і в історичному центрі маємо 74-й округ. То як зберегти зелені зони для відпочинку, як зберегти обличчя 74-го округу до того ж? Это мне... Так. Ні, ну ви говорите, як зберечь, і в цьому питанні вже є відповідь. Нужно зберечь. Як? Если у нас, вот я слышал, что наш горосполком собирается реставрировать парк пионеров на Анголенко, да, то есть, ну почему нет? То есть мы его сбережем, и люди будут там ходить отдыхать. Что делать с забудовами? З якими забудовами? Які все одно ведуться, все одно будують. Ну, ви ж розумієте, всі застройки производяться з розрішення городської влади. Городської влади. Угу. То есть, если управлять городской властью на уровне Верховной Рады, то зачем городская власть нужна в принципе? Я считаю, что этот вопрос нужно задавать городской власти. Почему вы разрешаете? Почему вы допускаете? Почему вы не контролируете? Ну, это вопрос больше, наверное, на местном уровне нужно задавать. Тоді перепитаю про один інцидент, ну, вірніше, з дозволу міської влади знесли історичну будівлю.
в 74-му виборчому окрузі. Лікароводочний завод, пам'ятаєте? Лікарогорілчаний, да. Да? Роботи розпочалися, знесли історичну будівлю і сказали, що вона просто не була в переліку історичної спадщини або історичних об'єктів пам'яток. Ну, почнемо з того, що це, мабуть, була спочатку частна власність. Наверное, это ликероводочный завод. Кто-то выкупил. Правильно ж? Это ж не просто так городская власть кому-то разрешила разломать ликероводочный завод. Он кому-то принадлежал? Він був нечийний. Ну, як це був нечийний? Я помню, мы на нем пиво покупали когда-то в детстве. Он кому-то принадлежал. После этого его человек решил построить там что-то, и он его сломал. Но вовремя кто-то спохватился, решили, что он принадлежит или к чему-то там относится. Ну, добре. Він має власність, він має власника, мав власника, да. Але в той самий час він народний, тому що це історична чи державний, тому що це історична пам'ятка. 100 років будинку. Ну, там уже нет будинку. Ну, там остались дві стіни, які ми зараз називаємо будинком. Ну, я проїжджаю там регулярно. Ну, вже, так, да, його розруйнували. Ну, ведь, така сама історія ледь не сталася за водонапірною баштою, до речі. Ну, це не ваш округ, правда? Ви ж розумієте, що прежде, чем його сломати, його хтось взяв в свою собственность. Чоловік ламав уже не історичну цінність, а свою собственность ламав. Я ж саме про це і кажу, коли беруть історичну будівлю, умовно кажучи, через те, що там дуже дорога земля, і там побудують, ну, я не знаю, хмарочос побудують, умовно кажучи, або готель якийсь побудують, який буде приносити гроші власникові. Але в цей самий час ми зруйнували пам'ятку про старий Олександрівськ, яку в Європі б, наприклад, відродили, реставрували і брали б гроші за екскурсії. Якщо є гроші на відновлення, давайте викупимо її назад. Вже пізно. Ну, вже пізно. Так а зачем ми зараз об этом розмовляємо? А як в Верховній Раді, як це врегулювати, щоб такого не було так в майбутньому? Так це треба врегулювати на законодавчому рівні. Є будинок Ліщинського, наприклад. Він поки що вот стоїть, він в поганому сейчас, стані. Смотрите, але... стоїть кінотеатр «Космос». Я в 85-му году з родителями їздив туди, смотрел самое обаятельное и привлекательное. Це не історична пам'ятка. Ну, яка різниця? Ну, кінотеатр, в ньому можна було би проводити якісь мероприятия, хоча б дітські, можна було просматривати. Пане Олексію, як це врегулювати? Це можна врегулювати? Чи ми просто залишаємо Конечно, це можна. На місцях, хай місцева влада розбирається? Ну, для початку це повинна місцева влада розібратися. Кому це належить? Ведь кожна історична цінність кому-то зараз на сьогоднішній день принадлежить. Или це принадлежить громаді, или це принадлежить якомусь частному лицу. Так. Я так розумію. Если принадлежит частному лицу, он может делать с этим все, что угодно. Если и мы, ничего, время, и мы это... не можем запобігти. Ну, як це не можемо? Давайте у него выкупим это, если хватает денег, и будем делать, восстанавливать. Но мы же не можем прийти к человеку и сказать, слышишь, ты купил тогда, отдай. Ну, так же ж нельзя. Это что, государство будет рейдером сейчас? Європейський досвід каже про те, що навіть власникам будівель не дозволяють там, в Європі, куди в нас курс, власне, нічого робити, змінювати фасад, навіть встановлювати кондиціонери, якщо будинок є історичним. Наведу приклад маленького містечка в Німеччині, називається містечко Вернігероде, містечко-пам'ятка ЮНЕСКО взагалі, і там досі стоїть дерев'яні вікна, бо пластикові заборонено ставити. Там немає жодного кондиціонера на жодному на жодному будиночку. Тобто європейці роблять інакше. Ви... Я з вами цілком і повністю согласен. Так я запитую, нам я... як європейці робити? Ну, конечно. Тільки государство не повинно діяти як рейдер. Якщо в своє время чоловік сумів це приватизувати і отримати в свою собственность, чому государство на сьогоднішній день должно навязывать ему, что делать с этой собственностью. Либо государство забирает у него на законных основаниях это назад и восстанавливает эту историческую ценность. Либо человек, ну, надо с ним договариваться. В любом случае, это предмет диалога. Нельзя через колено переломать такую систему. Только разговаривать. Ясно. Добре, я вас почула. Пані Юлія, що робити із хаотичними забудовами? Що робити з відсутністю зелених зон в 74-му окрузі, якщо ми говоримо про історичну частину його? Що робити з історичними пам'ятками? Бо земля насправді золота.
Земля то золота, і якраз це, мабуть, треба розмовляти зараз і про те, як розподіляється ця земля, до чиєї власності, да, і вносити також певні зміни. Ну, знову ж таки, хочу звернути увагу, хоч ми не можемо це назвати історичним надбанням, да, а от я була у районі Піски, я була просто шокована тими забудованими домами. Да, люди будуть там жити, бо потрібно їм десь жити. Але оце, знаєте, таке нахабне будування будинків. Я думала, це нові будинки, а я зайшла до людей, там просто жах. Навіть наші старі будинки, вони краще виглядають, аніж ті, які нові побудовані на цьому районі. І от, знаєте, мабуть, культурну спадщину ми теж маємо захищати, але ми маємо захищати саме отакі округи, як 74-й. Тому що, ну, жити в таких умовах – це просто, ну, знущання над людьми. Що робити? Як його врегулювати? Це питання до місцевої влади, яка до сих пор нічого не зробила, яка надає певним власникам будувати такі забудови, які на сьогодні не є небезпечними, вони не є, ну, власне, взагалі там неможливо, там страшні умови. Я навіть зробила фотографії. Наприклад, я пообіцяла... що ви маєте на увазі під словами про страшні умови? Ну, страшні умови. Ти заходиш перше до під'їзду, і там віконце, яке якось зашпакльовано просто навмання. Вибачте, коли труба, яка відкрита, без ізоляції, без нічого, і там ходять діти. Я перепрошую, але це не умови для життя. І люди просто, ну, в розпачі, тому що їх не чують. Я от пообіцяла навіть цим людям, що обов'язково звернуся до міської ради, щоб вирішувати це питання. Що робити кандидату, вірніше, майбутньому народному депутату для того, аби це врегулювати? Все одно, ну, пан Олексій каже про те, що ми з власниками нічого не можемо зробити. І певним чином він правий, тому що це власність, це чиясь земля, це чиїсь будинок. І, ну, звісно, вони ще наворувалися колись, ці, і тепер це їх власність. Тепер ми можемо казати, вони ж власники, і прихиляйтеся перед ними, бо вони власники. Не... Я перепрошую, але треба подивитися умови, за яких це відбувалося. Ну, і... а якщо це навіть, беремо ідеальну ситуацію, ніхто нічого не вкрав, це от чесно придбана власність. Ми можемо щось зробити? Ви можете щось зробити? У вас є якесь бачення того, як це потрібно робити? Бачень багато може бути, але, знаєте, перше треба створити ті умови, щоб люди захотіли тут вкладати гроші, а не викладали ці гроші, коли вони заробили за рахунок наших людей і вивезли ці гроші за кордон. А треба, щоб ці гроші залишалися в місті, а не кудись вони вивозились. Тому що, я перепрошую, всі наші власники, вони собі будують будинки в інших місцях. Забудови і зелені зони. Зелені зони. Кожен взяв по деревцю і пішов висаджувати, але це не є... на законодавчому рівні закріплення, розумієте, це не є питанням. Зелені зони – це є екосистема, це є можливий закон, законопроект, який можна внести про екологію і прописати там ці екосистеми, наприклад, відсотковість включити, скільки має бути відсотків зеленої зони у конкретних округах з відповідною кількістю населення, тобто співвідношення пропорційне. Да? І це законодавчо можна, наприклад, якимсь чином забезпечити в конкретній нормі. І таким чином ми можемо спросити, що якщо ти маєш таку власність або ти поруч, то ти маєш поруч посадити там, умовно кажучи... До власників, вимога, да, до власників. Буди, да, будуєш, да, щось, а, да, поряд ставиш, да, ну, лавочки і влаштовуєш, да, зелену, да, зону. Тобто таким чином ми врегульовуємо цю процедуру. А хаотичність? Хаотичність – це питання все-таки до нашої, мабуть, іще питання Міністерства інфраструктури і до питання місцевої влади. Але це хаотичність, ми не можемо з позиції Верховної Ради вказувати місцевій владі, де їм як будувати. Ну, має бути все-таки і місцеве самоврядування, і з позиції децентралізації на сьогодні вони мають нести відповідальність. Ми можемо тільки врегульовувати це на рівні от таких законодавчих ініціатив. І історичні пам'ятки. Історичні пам'ятки треба зберігати, бо їх насамперед... Якщо в них є власник. Якщо є власник, то треба розбиратися, мабуть, з Генеральною прокуратурою, знову ж таки, що це за власник, і яким чином ця власність потрапила, тому що жодна культурна спадщина не може бути власністю, так? А вже потім, відповідно до закону, який в нас є, в тому числі кримінально-виконавчого, вирішувати це питання. Ну, розбиратися, знову ж таки, на рівні самоврядування, ну, з тією самою прокуратурою, це має бути місцева прокуратура.
прокуратура. На рівні, звичайно, це має бути спочатку на рівні місцевому, а те, що стосується на рівні все-таки Верховної Ради, це, знову ж таки, може бути лише виключно як законодавчі якісь ініціативи, конкретний закон, який забороняє це робити або прописує механізм і все. Тому що ми прописуємо правила, закони в Верховній Раді, це законодавча гілка влади, це не виконавча, це не судова, да, і так далі. І знову ж таки, є місцеве самоврядування. Добре, дякую. Цей блок також завершений. Ми готові переходити до аналізу передвиборчих програм кандидатів. Пане Олексію, знову ж таки, ви розпочинаєте. У вашій програмі ми знайшли такий пункт. Зменшення апарата чиновників з метою вивільнення коштів на їх утримання та направлення цих коштів на заходи соціальної сфери. Про який апарат чиновників ви говорите? Ну, я говорю про силовий блок. Це зв'язано з нашою системою налогообложення. У мене є очень большое желание поучаствовать в принятии решения об отмене НДС. Значит, что у нас получается? Силовые блоки и НДС – это разные, да? Разные, я вам сейчас расскажу. А, это вы переличиваете? Да, то есть у нас есть налог НДС, да? Значит, налог сложный, который хотят все контролировать. Его контролирует налоговая. Его контролирует ДФС, его контролируют ОБЭПы, УБОПы, его контролирует прокуратура, его контролируют все, кому только не лень. Все считают, что в этом налоге очень спрятано много денег, которые можно разворовать. Пане Олексію, апарат чиновників. Теперь я про це запитала. Я ж говорю, что нужно отменить этот налог. И тогда аппарат чиновников уменьшится. Конечно. Нам не нужно будет содержать такой штат людей, которые будут контролировать, как используется этот налог, где он девается, откуда он берется. Может просто тогда изменить систему відстеження, сделать ее прозорішою, электронную, например? Да ее уже сделали прозорую. Уже сделали программу, которая полностью администрирует этот НДС. Но у нас остался один момент, как ДФС имеет возможность составом комиссии внести в реестр такой фактор, как рисковость предприемства. Да? То есть, как бы, вы, может быть, даже не слышали об этом, но предприемство, в котором работают там живые люди, которые выполняют действительно работы какие-то, торгуют чем-то, когда ему ставят такой фактор рисковости, оно не может уже полноценно работать. Оно не может выписывать налоговые накладные. И тем самым от него отваливаются клиенты просто-напросто. То есть живое предприятие, от него просто отваливаются клиенты. Зменшення апарату – це зменшення апарату в податковій частині. Хто такі чиновники? Чиновники – люди, которые сидят в кабинетах, принимают какие-то решения, занимаются какими-то непонятными делами. На сегодняшний день это так и есть. Пане Олексію, прячутся от кинокамер, не отвечают на вопросы. Пане Олексію, тоді я чиновник, бо я продюсерка Запорізької філії Суспільного, я сижу в кабінеті, приймаю рішення, відповідаю на якісь питання, на якісь не відповідаю. Хто такі чиновники? Ну ви ж не відповідаєте на якісь рішення для простих людей. Ми всі прості люди. Народ України, прості люди. Кого, хто такі чиновники? Я имею в виду чиновники, это люди, которые выписывают справки, которые занимаются подготовкой каких-то документов. Зменшуємо їх. Чому ви спочатку згадали про силовиків? Ви сказали, я маю на увазі силовиків. Силове відомство – це зовсім інше. Ну, це теж чиновники. Тобто ви маєте на увазі скорочення апарату податківців і скорочення апарату силового блоку? Я не розділяю. Для мене всі, хто там зверху, це все чиновники. Люди, і народні які... депутати України? Народні депутати теж їх можна причесати в одному місці. Не можна. Народні депутати України не є чиновниками і не є держслужбовцями, власне. Це люди, які ходять в нашій країні по нашій землі. Добре, тоді... Вони повинні бути за людей, не проти людей, їх не можна відділяти.
На утримання, на заходи соціальної сфери. Які заходи соціальної сфери маєте на увазі? Тобто ви пропонуєте цей блок зменшити і на заходи соціальної сфери направити кошти. Що це направить на строительство дитячих садиків, їх не вистачає. На строительство каких-нибудь развлекательных центров. Тоже восстановление кинотеатра «Космос». Розважальний центр – це не соціальний заклад. Дитячий садок – соціальний заклад? Дитячий садочок – так, але це питання місцевого самоврядування, власне. Центр дитячого творчества – це соціальна сфера? І самоврядування. И самоврядование. Ну, мы можем это за счет сохранения, за счет уменьшения чиновников развивать и строить детские садики и центры развития дошкольного и школьного возраста детей. Можем это делать? Я не знаю, можете вы это делать или нет. Не, ну мы можем на законодательном уровне это прописывать? Мне кажется, нет. Чому? Тому що це дуже державне регулювання виходить і всього. Ну, так, а зачем нужен депутат Верховної Ради? Все регулювати. Угу. Я зрозуміла. Другий пункт вашої програми – спрощення правил оформлення документів і спрощення процесу отримання довідок для населення та подолання бюрократії. Власне, цей пункт дещо перекликається із тим, про що ми щойно з вами говорили. І взагалі в вашій програмі є багато про бюрократію, про те, що з бюрократією потрібно боротися. Тобто ваша програма побудована на боротьбі із бюрократією. Конкретні кроки подолання бюрократії ви знаєте вже? Ну, я скажу так, должна быть упрощена система получения лицензий, дозволов. То есть человек не должен стоять в очереди и при этом должен подавать минимум документов. Потому что для того, чтобы получить какой-то дозвол, человек должен собрать еще неизвестно какое количество справок для того, чтобы получить какую-то справку. Тобто, нужно уменьшити цю цепочку. Конкретні кроки. Як зменшити бюрократію? Упростіть. Як? Сказати, що все, цю справку, цю довідку ми не подаємо більше. Ну, як ви це бачите? Ну, уменьшити, мабуть, кількість необхідних справок. В першу чергу. Угу. Тобто просто якісь довідки ми не даємо. Все, є справки, які просто дублюють друг друга. Нужно провести аналіз, які справки нужны для получения той или иной справки, і упразднить некоторые справки. Ясно. Добре, зараз маю сказати нашим телеглядачам, які намагаються робити вибір на підтримку одного чи іншого кандидата у студії, що, на жаль, з Facebook-трансляцією виникли певні проблеми, і тому голосувати, підтримувати кандидатів ви можете лише за номерами телефонів, за номером телефонів на екрані. Ми приносимо свої вибачення, але це навіть не наша технічна проблема, це проблема з самого Facebook. Пані Юлія, настала ваша черга відповідати на запитання саме з вашої передвиборчої програми. Ви пишете про захист прав людей і що це понад усе. Ставимо питання про необхідність досконалення кримінального та кримінально-виконавчого законодавства, реформування пенітенціарної системи. Як ви бачите вдосконалення і яке має бути реформування? В чому і що ми маємо змінити? На сьогодні протягом 3 років я проїхала майже по всій Україні. Безліч інвалідних установ – це психіатричні лікарні, це дома престарілих, це різні соціальні будинки. І там дуже багато людей покинутих, а вони також наші люди. Це їх право, і ми маємо захищати, створювати ці умови, аби ці права захищалися. Що стосується взагалі права кожного – права на освіту, право на отримання якісної, в тому числі фахової, правової допомоги, право на медичне обслуговування – якісне. І це все ті права, які якраз і покладені в основу для того, щоб ми це здійснювали реформування. Я перепрошую, але будувати ми можемо багато чого, але головне – це все-таки особистість, здоров'я людини, її життя, і важливо створити ці умови на законодавчому рівні, забезпечити гідні умови праці, а значить, потрібно нам, щоб у нас були відповідні
не знаєте, той вік пенсійний, який нам продлівають постійно там для жінок і так далі, тому що і ті умови, коли жінка йде в декретну відпустку і не може собі дозволити щось, бо вона знає, чи їй треба працювати, а потім вона, якщо піде в декретну відпустку, вона не повернеться на це робоче місце. Ми маємо створювати оці всі рівні права, аби була захищеність кожного, і в такий спосіб ми будемо знати, що в нас є майбутнє. Пані Юлія, але це прописано в законі. Це закон, прописано, і але... жінки повертаються на своє робоче місце після трьох років. В Європі пенсійний вік також дуже високий, і від того там вони не страждають. А створення робочих, гідних умов на робочому місці – це часто питання грошей роботодавця. Бо якщо ми говоримо про якусь невеличку фірму, яка тільки розвивається, і вона створюється на ентузіазмі, то, звісно, що працівники цієї фірми, можливо, навіть працюють на своїй техніці в кабінеті без кондиціонера. Ну, я тут не згодна з вами, тому що, знаєте, ми будемо зараз багато казати про те, що в нас тут все працює. Вона в нас, можливо, прописана, але не прописана таким чином, як це має бути відповідно до нашої країни. Я перепрошую, але в нас, на жаль, в тих умовах, в яких ми живемо, ми не можемо працювати. Я вважаю, що жінка не може працювати до того пенсійного віку, який є в Європі, тому що наші умови проживання трошки інші. І, знаєте, треба це враховувати, ті обставини, яких поки не буде цього благоустрію, благополуччя, тоді не буде, я перепрошую, того віку, про який ми зараз говоримо. А ще хочу сказати, що прописано, але воно не діє. А чоловік? Чоловік, ну, їм же ж також підняли пенсійний вік. Вони так. Можуть. В чому різниця? Можуть. Чому один може, я вам наведу приклад. Зараз 17 кандидатів по округу, одна жінка йде. Так, як ви вважаєте, да. Але це питання, ну, питання довіри і питання готовності жінки йти у політику. Ви, знову ж таки, як психолог, знаєте, що багато жінок на себе не хочуть навіть приміряти цю роль, вважаючи, що це не роль, це позиція і бажання. Або позицію, вважаючи, що це не жіноча справа. Ні, багато, я, знаєте, стикаюся з тим, що є багато жінок, в тому числі, які хочуть це робити, але вони не можуть це робити, тому що їм потрібно якась, знаєте, підтримка, так як би мовити. Знову ж таки, жінка не завжди, я читаю ті коментарі, які в мій адресу пишуть з боку чоловіків, то така дискримінація, що я навіть поваги не відчуваю, не то, що людських. Тобто, хочу трішечки підсумувати, жінкам зменшити пенсійний вік, чоловіки хай працюють, допоки визначено це зараз в законодавстві. І як ви ставитеся до квот виборчих про те, що 30% має бути жінок у різних радах і в парламенті в тому числі? Обов'язково мають бути. В нас же суспільство... Це не дискримінація. Суспільство складається і з різних гендерних особливостей, в тому числі і чоловіки, і жінки. Так склалося, що в нас є... Ну, це не та тема, про яку хотіла б дискутувати, але раз ми вже про неї говоримо, то... Ну, просто вас це не дискримінує. Не дискримінує. Кожен, хто хоче, той робить. Але в тому числі має бути повага. На жаль, на сьогодні в нас немає такої культури і поваги, я вам чесно скажу. А ми говоримо зараз з вами про права людей. А права людей в тому числі і виявляти свою позицію на рівних умовах. Да? Права людей – це в тому числі от той же законопроект про пенітенціарну систему, коли люди отримують зарплатню найменшу, а вони працюють в режимі небезпеки, вони працюють в психологічному. Змінити. Власне, про це було запитання, що змінюємо в кримінальному законодавстві, в пенітенціарному. Ну, і так вже сталося, що умови... тепер про гендер трішечки поговорили, тому що те, про що я вас запитувала, я насправді некоректно запитала. Є рекомендація про те, що в кожній політичній силі має повинно бути 30% представників однієї статі. Да? Ми знаємо, що там в європейських парламентах і радах це вже не рекомендація, а, скажімо так, більше правило, що там певний відсоток жінок має бути представлено. Тобто, от три запитання, на які дуже прошу лаконічніше відповісти. Що змінюємо в кримінальному, в пенітенціарному аспекті? Що робимо з гендером?
Ну, вже внесли ці зміни. Законопроект лежить у Верховній Раді на після першого читання, і зараз ми якраз його будемо певним чином доопрацьовувати. Це умови роботи персоналу, який працює в установах виконання покарань, тому що вони страшні, ті умови. Це відповідний соціальний пакет, це відповідне медичне обслуговування і відповідне психологічне розвантаження, тому що ті люди працюють в системі небезпеки, вони приходять додому, і це накопичується, і це емоційно також приводить до взагалі, ну, скажімо так, нездоров'я, да, психічного нездоров'я. Тому всі ці проблеми... А в кримінальному кодексі? А це ж тягне за собою відповідні також прописувати умови, якщо людина зі зброєю і так далі. Тобто це ж все воно пов'язане між собою. Не може бути законопроект окремо запропонований без запропонування зміни певних статей або доповнень до тих статей у кримінально-виконавчому кодексі. Тобто пенітенціарка на першому місці, а після того вона буде тягнути за собою низку інших законів. Тут не можна казати на першому. Ну, це, умовно, все, да. Це все єдиний організм, розумієте? Не можна витягнути кусочок з одного документу, переписати в інший і все. Це все взаємопов'язано, тому що і те регулює ту діяльність. Да? І знову ж таки, це життя людей, це їх майбутнє. Добре, і гендерне питання? Гендерне питання. Я думаю, знаєте, 450 чоловіків у Верховній Раді не дуже будуть, мабуть, опікуватися тим, що таке соціальні проблеми, що таке жінка і так далі. Ну, це, як би мовити, така трохи лірічна думка, але має бути, знаєте, з точки зору навіть і психології, що жінка – це та, хто захищає кожного, і в неї по природі є якраз мотивація до захисту, так? І більш гуманізація суспільства, і більша, мабуть, любов до кожного, тому що в нас дуже багато агресії. І другий пункт вашої програми, чесно скажу, я вперше побачила це в передвиборчих програмах. Забезпечимо психічне здоров'я нація, бо благополуччя психологічне українців та охорона здоров'я для вас також важливі. Отже, психічне здоров'я нації, як його можна забезпечити? На сьогодні ми ініціювали в тому числі прийняття концепції про охорону. Ми – це хто? Це група експертів разом із Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто це експерти, да, Всесвітньої організації охорони здоров'я, але вони носять рекомендаційний характер. Ми можемо погодитись, можемо не погоджуватися так, з цими рекомендаціями. І от група експертів ініціювала національні консультації, які були достатньо тривалий час. Була прийнята концепція, і вона в нас є, охорони психічного здоров'я. На сьогодні розробляється і майже буде скоро затверджений план щодо охорони, план заходів щодо охорони психічного здоров'я. І це стосується майже кожної структури, тому що починаючи від Національної поліції, завершуючи навіть там прикордонниками, так, тому що ми кругом стикаємося з охороною психічного здоров'я. Ну і тим паче, що ми якраз Запоріжжя, це така лінія, да, яка межує дуже близько до тих конфліктних ситуацій, і дуже багато наших як людей. Як забезпечити? А це конкретний план заходів. Це розкажіть мені хоча б кілька пунктів. Це талмуд, який має хоча бути. Хоча б кілька. Просто, щоб я розуміла, як це можна зробити. Щоб виборець зрозумів, там, перше, це обов'язковий психотерапевт, закріплений за родиною. Ні. Ну, умовно. Як це просто? Це, знову ж таки, можливість отримати кваліфіковану допомогу психологічну, тому що на сьогодні у нас немає такої психологічної допомоги наразі якби на державному рівні. Так? В нас є тільки там сімейний лікар, який може начебто щось там порадити, або психіатр, але це трохи інше, тому що психіатр – це все-таки вже медична установа, так? І це не стосується психологічного благополуччя. Це може бути звичайна людина, яка має певні проблеми, ми з вами їх постійно стикаємося з ними періодично, так, і вона може піти на консультацію, отримати безкоштовно цю консультацію. Це буде забезпечувати, знову ж таки, доступ, безкоштовний в тому числі, доступ до оцеї охорони психічного здоров'я. Знову ж таки, ті люди, які повертаються із зони АТО, в них є право, да, на цю таку консультацію, але все-таки, можливо, потрібно зробити таку, знаєте, адаптацію, ми пропонуємо таку
такий варіант адаптації спочатку, щоб потім не було тієї психотравми, яка, ну, може проявитися через деякий час. Це звичайні сім'ї, це насилля, яке відбувається. Так, як ми можемо охороняти якраз той закон про домашнє насилля? Він дуже важливий, тому що це є теж один із кроків охорони психічного здоров'я. Ну, взагалі, на сьогодні це є психологічне благополуччя в цілому нашої нації. Да, якщо ми будемо психологічно здорові, ми зможемо працювати, ми будемо задоволенням ходити на роботу. Економічні чинники впливають на психологічне і психічне здоров'я нації? Вони впливають, але все одно, ви знаєте, вони є другорядними. Все одно, ото, що відбувається у родині, у місті, в оселі, воно є першочерговим. Тому що ми емоційно близько вже настільки, знаєте, приймаємо все, бо дуже нестабільна оця така, якби, ситуація емоційна, вона більш створює... Ну, коли ми живемо в ситуації конфлікту, то завжди емоційність вища. І тому ті проблеми, які на рівні людина-людина, вони є пріоритетнішими. Ми готові бути без, можливо, гречки, але ми не дуже готові бути без близької людини. Людина не може жити сама. Коли самотня, вона знову ж таки отримує... Ну, тут ви в своїй темі, дійсно. Да. Дякую шановним кандидатам в народні депутати від 74-го округу за цей блок програми також. Ну і в нас на завершення перехресні питання. Умови дуже прості. У вас, у кожного є 30 секунд для того, аби запитати про щось свого опонента. У опонента, відповідно, є одна хвилина для того, аби надати відповідь. Отже, пане Олексію, можете запитувати. У мене вопрос следующий. От ви говорите, що економічний вопрос – для психологического состояния человека это другорядно. Да? А как вы считаете, если человек работает на заводе, у него маленькая зарплата, потом он приходит домой, видит эти платежки с тарифами, как у него будет нормальное настроение и как у него будет от этого меняться психологическое состояние? Чем его в данном случае можно изменить? Изменить что? Психологическое состояние. Як змінити психологічний стан, якщо немає грошей? Якщо я правильно переформулюю? Да, ну, суть така, да, то есть человек сталкивается каждый день с кучей проблем. Ви руки миєте кожен день? Кожен день. А чому ми тоді про психіку не маємо дбати? Нет, я ж не говорю о том, что мы не должны об этом беспокоиться. Я говорю о том, как изменить состояние человека психологическое, если у него нет денег. Ну, я, например, не представляю, я просто вас спрашиваю. Це не взаємозв'язані речі, і це має бути таким чином. Якщо ми говоримо про економічний блок, то ми маємо створити умови, щоб у людини були достойні зарплати, а не про те, що в неї, і знову ж таки, врегулювати ті тарифи, які існують на сьогодні. Це не питання психологічного стану. Психологічний стан – це стрес. І, знаєте, це не пов'язано з тим, що ми зараз ми поліпшимо психологічний стан, і в нього все стане гаразд. Я не тут спрашивав. Я спрашивал, как изменить психологическое состояние человека, когда у него нет денег? Піти заробляти, створювати умови, щоб ці гроші в нього були. Стресовий вихід із ситуації. Дякую, пані Юліє. У вас є 30 секунд для того, аби поставити запитання. І у пана Олексія одна хвилина на відповідь. Ви знаєте, я, мабуть, поставлю просте запитання. Взагалі, що для вас є щастя? Щастя? Щастя – это иметь любимую работу, иметь возможность достойно отдохнуть, иметь возможность получить нормальную зарплату, иметь возможность на выходные поехать на рыбалку, иметь возможность летом поехать на море, не иметь проблем со здоровьем у родных, иметь возможность заправлять свой автомобиль без проблем, не иметь плохого настроения от плохих тарифов. То есть, как бы, ну, вот примерно вот в таком вот виде я это вижу. Дякую. Вас задовольняє відповідь, так? Да? Пане Олексія, задовольняє вас відповідь? Ну, це його відповідь, я не можу оцінювати відповідь, задовольняє чи не задовольняє. Добре, дякую. Може, доповнити, я, как бы, ну, можу доповнити.
Дякую. Чи потрібні вам додаткові Дякую. Роз'яснення, доповнення, чи ви так все зрозуміли? Ні, ну якщо є робота, кожен фахівець має займатися своєю справою. Mm-hmm. Да, якщо є робота, улюблена робота і так далі, то треба просто її займатися і все. Дякую. Тоді трішечки порушу регламент, кожного з вас запитаю, бо про роботу кожен із вас говорить сьогодні. Робота народним депутатом України Верховної Ради 9-го скликання може бути улюбленою роботою? Пане Олексію. Ні, це не може бути улюбленою роботою. Чому? Ну, тому що прийдеться жертвувати, во-первых, сьогоднішнім благосостоянням, ну, не благосостоянием, а сегодняшним состоянием дел, сегодняшним режимом работы, сегодняшним графиком. Придется полностью отдаваться этой работе, потому что халявить там не получится. Тебя выбрали люди, делегировали туда с определенными полномочиями. Ти не можеш там. Тобто не може бути робота, тому що вона важка, не може бути улюбленою, тому що важка, відповідальна, стресова певні обмеження. Якщо б ця робота зависела тільки для мене, приносила какое-то удовольствие, да, її можна було б назвати какой-то, ну, любимой, нелюбимой. Но когда ти получил поддержку людей, прийшов туди і виконуєш їх повноваження, которые они тебе делегировали, то эта работа не может быть любимой и приносить определенное удовольствие. Потому что если у тебя не все там получится, ты вернешься сюда, и народ тебя спросит. Добре, дякую. Пані Юлія, Верховна Рада може бути місцем улюбленої роботи? Ви знаєте, да. Я от просто слухаю, і так, знаєте, трохи мені становиться дуже шкода, що якщо це не улюблена робота, якщо це не те, що тобі потрібно, то навіщо взагалі це робити? Це має бути певний стиль життя, і це має бути постійний стиль життя такий. Да? Це не те, про що прийшов, пішов і так далі. Це історія длиною в життя. І захист інтересів людей – це не тому, що я сьогодні прийшов до Верховної Ради, а завтра пішов від цієї Верховної Ради. Захист інтересів – це щодня, кожного дня. І коли на твоїх очах збивають дитину, і ти там ставиш світлофор, оце теж є захист інтересів людей, і тобі не байдуже. Якщо хтось до тебе звернувся, ти допоміг. Отак я живу, отаким чином я це роблю. Але на сьогодні недостатньо, да, це робити масштабно. І тому на рівні законодавчому я хочу, щоб це змінювалося, і це було для кожного, і це для мене відповідально. Ви знаєте, навіть якщо сьогодні люди, які запрошені на ефір, не приходять на ефір, то про який, звініть, кандидат народного депутата ми можемо говорити? Ну, якщо немає жодної відповідальності навіть до самих основних речей. Про людей, які не прийшли або не змогли прийти, ми ще скажемо сьогодні. Дякую, панове, вам, пане і пані, вам за відповідь. Ми намагалися все ж таки провести онлайн-голосування, незважаючи на те, що Фейсбук не працює коректно, але маю результати, які мені повідомляє редакторська група. Більшість тих, хто сьогодні голосував, все ж таки віддали перевагу Юлії Паскевській. А Олексій Матюшкін, мабуть, сьогодні для тих, хто дивився і телефонував, виглядав не дуже переконливо. Але це не репрезентативні, звісно, результати. Це більше розвага. Ну, можна не сприймати їх серйозно. Дякую за те, що були разом із нами. І нашим телеглядачам розкажу, власне, про тих, хто сьогодні не прийшов. Деякі з поважних причин не прийшли, дехто відмовився в останній момент, адже хотів все ж таки влаштувати у телевізійній студії шоу, а не розмову, і тих, і інших, які балотуються за 74-м виборчим округом, ми обов'язково розкажемо в відеовізитках. Нагадаю, що загалом за Запорізькою областю зареєстровано 125 кандидатів у народні депутати України, 17 з них зареєстровані від 74-го виборчого округу. Отже, зараз дивитися візитки інших кандидатів, зареєстрованих у 74-му, потім ми робимо невеличку перерву на новини «Телекур'єр» і потім знову повертаємося до студії виборчого округу «Співбесіди». Тож не перемикайте.
Володимир Величко народився 28 квітня 1980 року в Дніпропетровську. Має вищу освіту, генеральний директор державного підприємства «Харківський регіональний науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. За 2018 рік Володимир Величко задекларував заробітну плату від підприємства «Харків стандарт метрологія» та виплати за відрядження, підвищення кваліфікації, навчання, а також заробітну плату від Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова в загальній сумі 417 тисяч 156 гривень. Готівкові кошти 190 тисяч доларів, 32 тисячі 100 євро та 7 тисяч 700 фунтів стерлінгів. 137 тисяч 714 гривень розміщено на банківських рахунках. 579 тисяч гривень дивідендів, має 600 тисяч одиниць криптовалют Стівер та 100 одиниць криптовалюти Zcash. Володіє квартирою площею 56,8 метри квадратних у Дніпрі. Задекларував годинник Patek Philippe, скульптуру, 6 картин, срібну раму. Ігор Волков народився 1 вересня 1981 року в Запоріжжі. Здобув вищу освіту, голова громадської організації «Вогонь Прометея». Член політичної партії «Сила і честь». Проживає в Запоріжжі, суб'єкт висування – політична партія «Сила і честь». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 того декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Геннадій Касай народився 28 листопада 1972 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, генеральний директор спортивного комплексу «Мотор Січ». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 01.07.2019 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру декларацій відсутня. Олексій Колесников народився 21 лютого 1988 року в Запоріжжі. Має вищу освіту, директор товариства з обмеженою відповідальністю, об'єднання «Слуга народу». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. За 2018 рік Олексій Колесников задекларував 353 тисячі 546 гривень заробітної плати за основним місцем роботи, 200 тисяч гривень доходу від відчуження рухомого майна, квартиру площею 33 квадратних метри у Києві, легкові автомобілі марки Honda CR-V 2013 року випуску та Toyota Camry 2016 року випуску.